смаколики, майстер-класи, дружні розмови. Я ж вам обіцяла відірватися від історії і показати інший вид розваг. Так ось, сьогодні у нас солодко-модна вечірка. Що ж підготували організатори? Ця вечірка присвячена дню народження відомого модного закладу міста. Я сюди завітала не просто так. В мене спеціальна місія – дізнатися, чим у Миколаєві можна здивувати його жителів і гостей. Ми пригласили всіх гостей сюди, щоб показати, як у нас тут красиво, як у нас тут вкусно, як можна всіх зібрати вместе, пофотографуватися і класно провести воскресіння. Завітати на цей захід міг будь-хто бажаючий, бо вибір – придбати для себе нове вбрання, поласувати смачненьким або просто поспілкуватися з друзями за філіжанкою кави чи лимонадиком. Я, звісно, не втрималася і трохи відволіклася на сукні та спідниці. Продовжую. Щодо смаколиків, сьогодні можна було забути про фігуру та поласувати тортиками і тістечками. Я завжди приймаю участь у різноманітних засобах, де можна поспілкуватися з новими людьми, познайомитися зі своїми клієнтами. Тому я завжди за такі проекти. Такі вечірки дають можливість познайомитися та поспілкуватися із відомими особистостями Миколаєва. Я считаю, что очень важно проводить такие мероприятия, чтобы город жил, чтобы была площадка для таких творческих людей, чтобы можно было встретиться, пообщаться, обменяться опытом, улыбками, просто даже за чашечкой кофе походить с кружкой лимонада, скажем так, познакомиться, новое знакомство. И, конечно же, интересно просто выйти хотя бы в воскресенье на такое мероприятие, просто пообщаться. Я думаю, что наш город, он очень зеленый, и всегда, когда мы выходим на набережную, и когда приезжают другие люди из городов разных, у них всегда такое приятное впечатление остаются от набережной, от речки, от зеленых наших скверов. По-перше, я вважаю, що треба підтримувати молодих підприємців, підтримувати взагалі такі заходи в нашому місті. Це цікаво, тому я тут. Я завжди думаю, куди їх повести, так, щоб залишити найгарніші враження. Але поки на першому місці це прогулянка на річковому трамваї, да, тобто от річкою поглянути на захід сонця, то це в мене таке от перше в списку. Весело, яскраво, смачно. Та на цьому я не зупиняюся. Попереду ще багато місць, про які варто розказати, а тим більш показати. І, до речі, якщо у вас є улюблені куточки міста, якими можна похизуватися перед туристами, обов'язково пишіть на нашу сторінку у Facebook, і я про них розповім. Можливо, і ви мені в цьому допоможете. Ти мені допоможеш? Так. Да.